Західна зброя непридатна для наступу. Про що саме йдеться? І чи означає це, що масштабний контрнаступ опинився під загрозою? Усі подробиці, друзі, ви дізнаєте вже за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Україна досі не отримала зброю від партнерів, за яку заплатила. А частина вже поставленої техніки виявилась непридатною для бойових дій. Про таке пише Нью-Йорк Таймс із посиланням на низку чиновників, у тому числі в Україні. Перший приклад. За даними видання, від початку повномасштабного вторгнення і станом на кінець 2022 року Україна заплатила постачальникам зброї понад 800 мільйонів доларів. Проте деякі з контрактів досі не виконані. Журналісти зауважують, що врешті частину озброєння вже поставили, а за іншу повернули гроші. Цю інформацію виданню підтвердив заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов. Каже, в 2023 році уряд почав аналізувати попередні закупівлі та виключати ненадійних підрядників. Західні партнери передали Україні зброї на десятки мільярдів доларів. Мовляв, за таких масштабів очевидно будуть проблеми. Ось як слова заступника міністра оборони подає New York Times. Давайте процитуємо: українські лідери щосили намагалися знайти зброю скрізь, де тільки могли. Україну засипали пропозиціями від посередників, серед яких виявилося багато ненадійних кінець цитати. Проте є й випадки, коли поставлена техніка просто зламана. Журналісти дізналися про кілька таких ситуацій. Ось одна з них. Україна отримала від Італії 33 самохідні гаубиці. Для розуміння із двигуна однієї з них валив дим, а з іншого витікала охолоджувальна рідина. Італія пояснила, що зброю вже кілька років як вивела з експлуатації, але Україна, мовляв, через гостру потребу таки попросила передати цю техніку. За інформацією видання Міноборони України навіть заплатило 20 мільйонів доларів одній з американських компаній за ремонт гаубиць. У січні 13 з них нібито прибули до України. Але виявилися непридатними для боїв. Компанія, що займалася ремонтом, усі звинувачення відкинула, мовляв, відправляли техніку справною. А винна, буцімто, Україна, яка погано обслуговувала ці гаубиці. У підсумку цю ситуацію тепер розслідує генеральний інспектор Пентагону. А ось інший випадок він стався на початку вторгнення. Журналісти з'ясували, що в Україні мали поставити 6 гаубиць М 777 з американської військової бази у Кувейті. Проте їм потрібен був капітальний ремонт, адже за півтора року простою їх ніхто не доглядав. Видання пише, що ремонт тривав три місяці. Після чого гаубиці відправили до Польщі, але там виявилося, що вони все одно не придатні до боїв. Тому три сімки довелося ремонтувати ще у Польщі, і тільки потім відправляти до України. А що ж українське керівництво? Нью-Йорк Таймс пише, що влада України переважно не скаржиться на отриману техніку. Чому пояснив заступник міністра оборони Гаврилов. Давайте процитуємо. Деякі гаубиці були проблемною якості, але ми не повинні забувати, що це був подарунок, кінець цитати. З іншого боку, парк військової техніки в Україні вже настільки обширний, що навіть несправна зброя може стати у нагоді. Ось як це пояснює видання. Ще одна цитата: деякі системи озброєння або настільки рідкісні або настільки вразливі, що Україна вдячна за передачу принаймні частини несправного західного обладнання, як джерела запчастин. Кінець цитати. Ми пам'ятаємо, що росіяни носяться із кадрами підбитої української техніки як. Знаєте, зписаною торбою. І намагається довести, що західне озброєння нібито гірше за їхнє. Так було з американськими БМП Бредлі, німецькими танками Леопард. У CNN фігурувала цифра про нібито 16 утрачених БМП. Очевидно, що на війні знищується будь-яка техніка, друзі, але її найважливіше завдання, її найважливіше призначення. Це зберегти життя військових, а залізо навіть полами не можна відремонтувати. Вже відомо, що частину Бредлі, які записали у категорію знищених, відремонтують. В Міноборони України показали яскравий приклад, як одна з БМП витримала пряме влучання граду, але екіпаж лишився цілий і безпечно евакуювався. Тож живучість техніки в українському війську вже доведена на полі бою, і зі своїм завданням. Вберігати життя наших бійців вона справляється. Дякуємо вам за увагу. Не забудьте, будь ласка, підписатися на фабрику новин раптом. Хтось забув, ну і поставити лайк під цим випуском. Якщо вам сподобалось, побачимось.